Я вас вітаю. Поговоримо сьогодні про ковід та вакцинацію. За вчорашній день у нас на ковід захворіло 27 осіб, одужало 30 осіб. Всього з початку епідемії ми маємо випадків захворювання на ковід майже 319 тисяч. 309 тисяч за цей час одужало. На жаль, майже 10 тисяч мешканців нашої області ми втратили у зв'язку з цією епідемією. Хочу сказати, що на теперішній час у наших лікарнях зареєстровано 161 особу, яка перебуває на стаціонарному лікуванні, всього 257 осіб, інші лікуються амбулаторно, один пацієнт знаходиться на апараті штучної вентиляції легень. 160 пацієнтів отримують кисневу терапію. У нас, як і завжди, 43 лікувальні заклади мають ліжковий фонд для ковіду, для того, щоб надавати своєчасну допомогу. Це 3365 ліжок в 43 закладах. Також 295 з цих ліжок – це ліжка для дітей. Дітей перебуває на сьогоднішній день у нас 5 на лікуванні. І хочу сказати, що захворюваність на ковід у нас становить менше 7%. Також зазначається, що десь воно приблизно в цих останній тиждень тільки почало. Так, до цього було 210-220 осіб, сьогодні от ми маємо 257. Тому я прошу всіх берегтися, абсолютно дотримуватися всіх тих норм, часто мити руки, не підіймати руки вище плеч. Якщо немає можливості мити руки, то обробляти їх антисептиками. Тому що здоров'я – це саме найважливе. І ковід, на жаль, нікуди не дівся, хоч і в таких невеликих він об'ємах нас сьогодні супроводжує. Це що коротко, то про ковід. А по вакцинації. Вакцинація, незважаючи на всі надзвичайні ситуації, вона продовжується, ми працюємо, вакцини достатньо. Ми маємо більше 260 тисяч доз вакцин. Зараз в нашій області, як і в Україні, є два види вакцин. Це Comirnaty Pfizer та CoronaVac, якими проводиться щеплення. Працюють наші пункти, центри вакцинації, мобільні бригади. На сьогодні в нас 195 пунктів щеплення, 60 мобільних бригад. А також всі 29 центрів вакцинації працюють в різних містах, вони працюють і в вихідні. Будь ласка, всі, хто бажає щепитися, всі можуть щепитись. На сьогоднішній день ми провели щеплень понад 3 мільйона. Першу дозу отримали 1 446 000 мешканців, 1 400 000 завершили вакцинацію. Також проводиться у нас бустерна вакцинація. Більше 117 тисяч осіб отримали бустерну вакцинацію. На сьогодні більше 59% мешканців нашої області отримали вакцинацію, завершили її в повному обсязі, першу та другу дозу. Проводимо вакцинацію для дітей. На сьогодні 27,5 тисяч дітей ми щепили. Першу дозу отримали 14,4 тисячі дітей, і вже ми пішли по бустерній, бустерну 131 дитина. Самі найвразливіші мешканці області – це старше 60 років, які мають хронічні захворювання, щепленість на сьогодні на 44%. Я запрошую всіх вакцинуватись, бережіть себе, своїх рідних. Дякую, якщо є запитання, готова відповісти. Так, це Дніпропетровська область, які приймають хворих на ковід відповідно до тієї потреби, що на сьогодні існує. Виїжджають, якщо це маломобільні громадяни або якісь там більш-менш масові, хто хочуть вакцинуватись, до них виїжджає мобільна бригада. Система охорони здоров'я Дніпропетровщини готова. На вихідні дійсно це не така велика кількість, це від 50 до 100-200 чоловік. А в будні дні, не вихідні, сягає від 1000 до 2000 осіб. Всі центри вакцинації та пункти вакцинації, вони знаходяться в офіційному інтернет-ресурсі, як на сайті Міністерства охорони здоров'я, так і на сайті департаменту, а також по місту Дніпру є в телеграм-каналі і абсолютно доступні для кожного з нас.
Ну, як я вже сказала, у нас більше 59% людей в області, які вакциновані, і тому ми вже підходимо до того рівня, скажімо так, ми ще не досягли, але підходимо до того рівня, коли ми набуваємо колективного імунітету, і завдяки вакцинації дійсно знижується кількість тих, які хворіють на ковід.